За активної участі благодійного фонду доктора Ісаєнко, тепер ще два медзаклади у Харкові забезпечені генераторами. Це два потужні генератори, які мощністю кожен по 150 кВт, які надають змогу забезпечити діяльність двох лікарень на сьогодні. Перша лікарня – це лікарня радіаційного захисту населення, а друга – це госпіталь МВС. Такого генератора вистачить для безперебійного живлення медичного обладнання протягом 20 годин. Ми щиро дякуємо за надану допомогу Свісейту Україн, а також благодійному фонду «Україна живе 2022», благодійному фонду доктора Ісаєнко. Ми лікуємо військовослужбовців, які наразі сьогодні захищають нашу державу і боронять. Дякуємо велике. Це не єдиний проект, ініційований та реалізований Дмитром Маліком та Світланою Ісаєнко. Майже рік ми допомагаємо і піклуємося саме лікарнями, допомагаємо медичним обладнанням, допомагаємо ліками. Ми допомагаємо і військовим, і людям, котрі зараз потребують допомоги, як медичної, так і гуманітарної. Ми робимо все, щоб наблизити перемогу.